Україна – важливий партнер Організації Північноатлантичного договору. Країна співпрацює у різних напрямках – від боротьби з морським тероризмом і протидії кібератакам до миротворчих місій і операцій зі сприяння безпеці. З 2014 року все більше українців погоджуються поглибити співпрацю і домогтися повноправного членства України в НАТО. А в листопаді 2018 року уряд України навіть вніс відповідні зміни до головного закону країни. Курс на вступ у НАТО закріпили в Конституції. Ми не коментуємо внутрішні конституційні процеси в країнах. Однак ми публічно привітали євроатлантичні очікування України. Всі країни-претенденти повинні демонструвати громадську підтримку можливого членства. Але головне – сфокусуватися на реформах у власній системі державного управління, які треба впроваджувати відповідно до стандартів і принципів НАТО. Ми очікуємо, що українська влада продовжить працювати на досягнення поставлених цілей в реформуванні сектора безпеки і оборони, а також у всіх інших державних сферах. А уряд докладе зусиль для зміцнення демократичних інститутів, забезпечення захисту прав людини і його базових свобод, функціонування ринкової економіки і, найважливіше, верховенство права. Ми також очікуємо успіхів у боротьбі з корупцією. Всі ці сфери важливі, і НАТО буде допомагати Україні на цьому шляху реформ. В кінцевому підсумку всі рішення про членство приймаються країною-претендентом і 29, а скоро 30 країнами-членами Альянсу. І жодна третя країна не повинна впливати на цей процес. У 2018 році в рамках комісії «Україна-НАТО» головною на порядку денному була тема безпеки в країні, включаючи Крим, ситуацію в Чорному морі і на сході України. Ми, безумовно, підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України. Засуджуємо агресивні дії Росії на сході України і в Чорному морі, включаючи незаконне захоплення в полон українських моряків і суден, а також триваючу мілітаризацію в цьому регіоні і Криму. Ми не визнаємо нелегальну анексію Криму. Дев'ятнадцятий рік, коли в Україні відбулися президентські, а згодом і парламентські вибори, створив певні внутрішньополітичні виклики. Однак вони не позначились на зовнішньополітичній стратегії держави. Наступного ж дня після завершення другого туру президентських виборів генеральний секретар НАТО запросив новообраного президента Зеленського відвідати штаб-квартиру організації за першої ж нагоди. Він був би радий вітати нового президента України в штаб-квартирі НАТО та провести переговори щодо підтримки України з боку НАТО. Була проведена двостороння зустріч із генеральним секретарем і спільна прес-конференція, а також зустріч комісії НАТО Україна на рівні послів із участю президента Зеленського. Що стосується нашої практичної допомоги Україні, ми обговорили стан реформи з новим президентом і були раді почути від нього підтвердження намірів продовжувати реформування України відповідно до євроатлантичних стандартів і принципів. Зокрема, те, що одним із пріоритетів його роботи стане повна реалізація всіх положень закону про національну безпеку України, тобто продовження реформування сектора безпеки і оборони, органів розвідки і оборонної галузі, забезпечення парламентського нагляду за службами безпеки і оборони. Альянс ще раз підтвердив повну підтримку цих намірів. НАТО буде продовжувати надавати практичні консультації і сприяти Україні на цьому шляху. Крім політичної підтримки, співпраця з Альянсом дає Україні практичні результати. Одним з них стало створення 8 трастових фондів, кожен з яких спрямований на реалізацію певних цілей.
Наприклад, трастовий фонд C4 націлений на вдосконалення оперативної сумісності з НАТО на основі модернізації таких інструментів, як командування, управління, зв'язок і комп'ютеризація. Трастовий фонд НАТО C4, що означає командування, управління, зв'язок і комп'ютеризацію, один із 8 трастових фондів, які НАТО відкрило на підтримку України. Він був заснований у 2016 році після проведення техніко-економічного вивчення потреб України. Після цього було прийнято рішення впровадити 3 конкретні проекти. Перший – це регіональна програма з безпеки повітряного простору. Програма допомагає Україні вдосконалювати систему управління позаштатними ситуаціями, пов'язаними із безпекою цивільної авіації, і сприяє прикордонному співробітництву в регіоні. Другий проект – захищений тактичний зв'язок, що має на меті постачання обладнання для забезпечення захищеного тактичного зв'язку в Україні для підвищення рівня безпеки та оборони країни. Третій проект в рамках трастового фонду C4 є програмою обміну знаннями і полягає в наданні експертного аналізу і наставництва з боку експертів НАТО їх українським колегам. Зокрема, НАТО підтримало вже 2 національних хакатони, які пройшли в Україні відповідно до моделі проведення таких заходів в Альянсі. Також ми підтримали участь українських команд у змаганнях НАТО Тайд Хакатон у 2017, 18 і 19. І хочу відзначити, що українська команда щоразу прекрасно себе проявляла і навіть була в числі переможців 2 хакатонів. Оборонний хакатон 2019 зібрав 15 експертів НАТО і понад 60 українських IT-фахівців, які представили Нацгвардію України, СБУ, Державну прикордонну службу України та низку інших військових служб, а також студентів університетів. Захід став інноваційною платформою для створення діалогу між IT-компаніями і оборонним сектором. З 2014-го я був задіяний у проєктах, пов'язаних з економічною оцінкою доцільності C4. В рамках цього оцінювання ми зробили рекомендації по декількох проєктах і в результаті представили проєкт щодо поліпшення роботи фонду C4. Оскільки я був задіяний від самого початку, мені було цікаво побачити результат наших рекомендацій. Ми просуваємо проєкт C4 для України і її оборонного сектора. Подібні заходи, де представники різних збройних сил і департаментів Служби безпеки працюють разом над вирішенням проблем, допомагають поліпшити координацію між їхніми відділами. І головне – це можливість для наших і ваших експертів познайомитися один з одним та обмінятися досвідом. Проєкт C4 – наш головний пріоритет, але є й інші проєкти з розвитку співпраці з Україною. Політично важливий проєкт з безпеки на Чорному морі. Також є об'єднана група з оборонно-технічного співробітництва. Можливо, в майбутньому буде збільшено число трастових фондів за новими проєктами, над якими ми працюємо паралельно. Важливим етапом хакатона стали круглі столи, під час яких представники сторін обговорили пріоритетні напрямки поліпшення обороноздатності України. Саме обмін досвідом із залученням експертизи НАТО в контексті роботи трастового фонду C4 і став головним результатом заходу. Загальна мета трастового фонду C4 – збільшити взаємосумісність сил України і НАТО, що дозволить оптимізувати участь у програмах і місіях Альянсу з одного боку. З іншого боку, це дозволить Україні поліпшити саме свої можливості забезпечення безпеки і оборонного потенціалу. У квітні 2019 року Альянс відзначає 70-річний ювілей.
У 1949 році 12 держав створили організацію для збереження миру і стабільності в Євроатлантичному регіоні. Тоді ніхто не міг припустити, що вона стане найтривалішим альянсом в історії. За допомогою Центру інформації та документації НАТО було організовано громадський захід на відкритому повітрі, щоб відзначити 70-ліття створення Альянсу. Разом із неурядовою організацією «Спільна перемога» ми відкрили спеціальну квіткову клумбу на Європейській площі в самому центрі Києва. До святкування приєднався помічник генерального секретаря НАТО з політичних питань і політики безпеки посол Алехандро Альвар Гонсалес. Він відкрив цю квіткову інсталяцію разом із послами Великої Британії та Канади, які виконують функції контактних посольств НАТО в Україні. А також з віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванною Климпуш-Цинцадзе. Ми раді, що на святі були присутні ці високі гості, а також, що він викликав інтерес у громадськості. Логотип НАТО і яскраву квіткову інсталяцію досі можна побачити на Європейській площі. Інсталяція залишиться на площі ще якийсь час. Крім того, другим заходом стало відкриття фотовиставки на Подолі, яка розповідає історію Альянсу. Цікаво, що це пересувна виставка, яка відвідає різні регіони і міста України до кінця року. Сам Альянс продовжує розвиватися з плином часу відповідно до нових викликів і завдань. У 2019-му нові гібридні загрози, агресивна позиція Росії, нестабільність на Близькому Сході і в Північній Африці призвели до необхідності збільшити військовий бюджет Альянсу на 7%. Відновилося розуміння необхідності підтримувати військові витрати на певному рівні, який відповідає новому градусу загрози викликів, з якими стикаються країни-члени Альянсу. Очевидно, що сьогодні ми стикаємося з непередбачуваними ситуаціями, які загрожують безпеці. І тому Альянс бачить необхідність збільшити військові витрати, щоб підтримувати готовність НАТО ефективно зустріти ці виклики нашій спільній безпеці. Після проведення саміту в Уельсі відбулося значне збільшення бюджетів на оборону. На цьому саміті члени Альянсу відмовились припинити скорочення оборонних бюджетів і поступово збільшувати їх з метою наблизитись до позначки в 2% від ВВП на оборонні потреби до 2024 року. Ми перебуваємо на шляху до цієї мети з повним усвідомленням її невідкладності, в тому числі завдяки лідерству США в цьому питанні. Адже нерівномірність пайових витрат на оборону серед країн-членів Альянсу вже деякий час викликала занепокоєння у США, і Альянс поділяє ці занепокоєння. За останні два роки європейські країни, члени Альянсу і Канада додали 41 мільярд доларів до наших спільних оборонних витрат. До кінця наступного року ми очікуємо, що ця цифра досягне 100 мільярдів доларів. Це значна сума, і ми бачимо, як збільшення капіталовкладень для посилення військового потенціалу, необхідного Збройним силам, так і збільшення відрахувань на операції і місії, що проводяться НАТО. Співпраця НАТО і України теж не стоїть на місці. Один з нових напрямків під назвою «Наука для миру і безпеки» спрямований на виявлення небезпечних речовин у громадському транспорті. Крім того, Україна отримає нові знання і кращі практики в сфері кібернетичного захисту, збереження радіоактивних відходів і підвищення безпечного складування боєприпасів.